Я, до речі, колись, ну, ще в дитинстві знав китайську, навіть до 10 навчився практикувати. Знаєте, багато людей, які знають англійську і вчилися на двох вищих освітах. Там, звісно, маршрутки. Вчилися на двох? Я от не можу зрозуміти, що таке вища освіта. Вчилися, я хотів сказати, вчилися на двох факультетах. Наприклад, я вчився в одному університеті, але на двох факультетах. Тобто юридичний і ще який? Економічний. І економічний. Я думаю, що сам технічний. Ну, економічний, стратегічний – це є споріднені галузі. Вони взаємозамінні в деякій мірі. Якщо і зараз просвіває, особливо юридичний, стратегічний. Це ж і ті чистять від дерьма, правильно? Окей, дякую. Я мушу трошки пояснити в чаті. Значить, мені тут пишуть, що ми маємо йти далі. І т.д. і що ці хлопці курять. Я хочу сказати, що ці хлопці просто не обділені почуттям гумору. Це раз. А друге, ми шукали тут даїшників, і поки ми сюди добігли, тих даїшників тролити, їх уже хтось затролив інший. І, тобто, даїшник – це така, бачите, тварюка, яку біля Майдану не так легко і знайти. Тому ми зупинилися тут. І я тут бачу якусь нову агітацію, і ми зараз подивимося, що тут нам агітують нас біля Майдану, за чого. Значить, це відоме дуже місце, на Хрещатику тут знаходиться суд, тут в підворотні, в цьому будиночку. І тут цей табір, який відстоює права Юлії Тимошенко, він стоїть з того часу, як цю Юлію Тимошенко ув'язнили. І існують дуже різні версії того, чому це все існує, бо воно, очевидно, абсолютно неефективно. Але тут ми бачимо, з'явилася така поширена і покращена агітація про питання, значить, про Юлі, щодо Юлії Тимошенка. Ось так. І зараз мені треба німецькомовним людям також розповісти, що тут наразі відбувається. Also wir haben Polizisten gesucht und Polizisten haben wir nicht gefunden leider, weil heutzutage Polizisten kommen nicht so oft zum Maidan und wenn die kommen, dann werden die dann verjagt. Es geht um die Verkehrspolizei, weil in der Ukraine sind das zwei getrennte Sachen, Polizei und Verkehrspolizei. Und Verkehrspolizei hat keine Waffen und ist kein Berkut und Verkehrspolizei schießt nicht auf die Menschen, sondern Verkehrspolizei ist dazu da, um halt, also einfach nur Geld zu verdienen. Sie stoppen Autos, erfinden irgendwelche Gründe, wieso Leute bestraft werden müssen, dann kriegen Schwarzgeld sozusagen und lassen die Autos los, weg. Wir haben diese Verkehrspolizisten hier gesucht, aber die Leute haben uns gesagt, dass sie die schon verjagt haben und die Einfahrt zu Maidan nicht blockiert ist. Und dann habe ich hier diese nette Leute kennengelernt, die alle aus Lemberg gekommen sind, habe die gefragt über ihre Ausbildung und was sie hier machen. Und die haben mir erzählt, der eine hat zwei höhere Ausbildungen, der andere hat eine höhere Ausbildung, hat aber eigene Firma und so weiter. Und sie haben mir halt so ein paar Witze erzählt und das kann ich jetzt nicht so schnell übersetzen und ich bin mir nicht sicher, dass man die auch so gut auf Deutsch versteht. Und jetzt gibt es eine Bewegung hinten, jetzt sehen wir das alles, schauen wir das alles. Schaut, vielleicht sind das gerade diese Menschen, die Verkehrspolizei verjagt haben. Oops.
О, я бачу, що тут є люди, які за мене заступаються. І я дуже вдячна, тому що, звісно, я не стану реагувати на тролів сама, бо не барське це діло. Але дуже приємно.